22 лютого відбулось чергове засідання вченої ради Одеського національного медичного університету. На початку голова вченої ради, ректор ОНМЕДУ Валерій Запорожан, звернувся до присутніх щодо внесення змін у структуру університету. З метою належної організації та координації стратегічної діяльності університету за усіма напрямами діяльності, з метою забезпечення перспективного розвитку в умовах динамічних змін соціально-економічного, медичного та освітнього середовища України, пропонуємо внести зміни до структури та штатної чисельності університету через введення посади помічника ректора закладу вищої освіти з перспективного розвитку за рахунок наявної вакантної посади в університеті. На вченій раді були підведені підсумки державної атестації випускників 2024 року фармацевтичного факультету зі спеціальності 226 – фармація, промислова фармація. Незважаючи на всі складнощі сьогодення, випускна атестація здобувачів пройшла успішно. Студентам, які повністю виконали всі вимоги освітньо-професійної програми повної медичної освіти та успішно здали держіспити, пропоную присвоїти ступінь магістра та кваліфікацію фармацевт за спеціальністю 226 – фармація, промислова фармація, здобувачам, які виконали вимоги індивідуального навчального плану, успішно склали ЕДКІ етап 2 та захистили кваліфікаційні роботи та видати диплом з додатками до них. Рішення про отримання дипломів здобувачам, які не склали ЕДКІ етап 2, приймати після успішного складання КРОК 2. Це проводились наукові дослідження, проводилися різні лабораторні досліди. І ці всі роботи, наукова тематика була в розрізі науково-дослідної роботи кафедри. Всі роботи були на дуже високому рівні, як зазначила голова екзаменаційної комісії, директор ПАТ «Фармація» Липкіна Алла Наумівна. Високий рівень відзначила робіт, високі досягнення в науковій діяльності. Всі студенти захистили дуже успішно свої кваліфікаційні роботи і були визначені всі позитивні оцінки. У нас дуже висока якісна успішність, кількісна була успішність. Тому ми їм побажаємо в добрий час, ми їх чекаємо на інтернатуру всіх наших здобувачів. Ще одне найважливіше питання – стан фінансово-господарської діяльності університету та перспективи його покращення. Завдяки вмілої політики керівництва УНМЕДУ немає заборгованостей, дотримуються усіх договірних зобов'язань, а зарплатня колективу закладу виплачується своєчасно. Однак слід бути готовими до деяких змін. Є, звичайно, необхідність оптимізовувати і штатну чисельність людей, і структуризувати витрати університету для того, щоб можна було підтримати життєдіяльність. Велике питання із з кількістю студентів, я думаю, що це не тільки в нашому університеті, вона є основна така проблематика, як і наш університет, так і в цілому по Україні, але я думаю, що в 2024 році наш колектив справиться з поставленими заданнями і все буде добре. На 2024 рік сплановані кошти, одержано фінансування і з бюджету, і спеціального фонду. Університет допрацювати стабільно. Крім того, в ході засідання було винесено на голосування рішення щодо переліку вибіркових дисциплін для здобувачів вищої освіти магістерського рівня на 2024-25 навчальний рік. Ці переліки необхідні для того, щоб студенти зробили свій вибір в плані формування індивідуальної освітньої траєкторії у 2024-2025 навчальному році, тобто на наступний рік. Переліки були сформовані за поданням відповідних переліків з кафедрами університету, силабусами цих дисциплін, пройшли відповідне затвердження, тому походження, вибачте, в тому числі і гарантами цих всіх освітніх програм, тому прошу підтримати і затвердити.
Необхідно також відзначити невпинну працю ЕНЕДУ у науково-дослідницькому напрямку, дотримання високих стандартів цієї галузі та поширення відповідних зв'язків з науковою спільнотою, в тому числі відомих українських медичних освітніх закладів. Та в ході засідання члени вченої ради підтримали львівського колегу, професора кафедри фармацевтичної, органічної і біоорганічної хімії, фахівця зі спеціальності створення малих молекул Романа Лесика, якого було висунуто кандидатом у член-кореспонденти Національної академії наук України. Приходилось неодноразово розглядати дисертаційні роботи, де вивчається фармакологічна активність цих сполук, які започатковані і вперше синтезовані під керівництвом цього професора. Вони зараз знайшли своє широке впровадження і в медицину, і в фармацію. Що можна сказати про науковця, який має персональний індекс Гірша, який становить 38? Це дійсно дуже високий показник. Тому я підтримую цю кандидатуру і прошу також шановних членів вченої ради підтримати в тому числі. Однак найвагоміший крок уперед – це, безумовно, успішне індексування і внесення медичного журналу ЕНМЕДУ до наукометричної бази Scopus та поява статей видання на відповідній платформі. Адже це дає можливість підвищувати рейтинг не тільки окремого науковця, а й Одеського національного медичного університету в цілому. Тобто ми вже сьогодні побачили появу статей Одеського медичного журналу на платформі Scopus, і ми підписали, редакція журналу підписала відповідний договір з базою Scopus, і тому сподіваємося, що ця співпраця буде тривати, і це черговий крок у розвитку університету, крок у розвитку журналу, і це велика допомога і всім співробітникам університету, і університету в цілому. Але ми наголосили на тому, що розміщення статті – це лише перший крок, тому що другий крок – це продовження досліджень і залучення в результаті представлених на сторінках журналу у наступних публікаціях. Тому вітаємо вас, вітаємо всіх співробітників університету, це наше спільне досягнення і чекаємо на ваші статті. Також на засіданні пройшло голосування щодо низки положень, надані рекомендації відносно публікації, затверджені рішення разових спеціалізованих вчених рад та прийняті рішення щодо видачі дипломів. Так присутні привітали з отриманням диплому доктора медичних наук, завідувача хірургічним відділенням університетської клініки ОНМЕДУ В'ячеслава Максимовського.